Що ж, триває інформаційний вечір на телеканалі «Кіровоград» і продовжується кіровоградське інтернет-телебачення. Нагадаю, що в студії для вас працюю я, Олена Кваша. Власне, до нас в вечірню студію завітала Вікторія Талашкевич, яка нещодавно повернулася з Камбоджі, яку вона відвідувала в рамках проєкту, який проводив жіночий альянс за поширення знань. Власне, про те, що це була за мандрівка, як вона проходила, хто в ній брав участь, що, власне, вони навчилися, чи чому навчали в Камбоджі, розкаже вже Вікторія. Так. Прошу. Добрий вечір, дякую дуже за таку можливість. Насправді, поїздка, яка тривала 10 днів, мені здалося, що вона тривала набагато довше, тому що це було не тільки поширення знань, те, що робили ми, це були представники України, США, Індії, але й ми навчалися від наших камбоджійських колег, які займаються громадською роботою. Я хочу сказати, що в деяких аспектах українським громадським організаціям ось як далеко до камбоджійських, і нам є чому у них повчитись. Це був жіночий такий десант, це була жіноча програма, так? Тож жінки говорили з жінками і навчалися у жінок. Насправді, жіночий альянс за поширення знань, от англійської мови там скорочене таке WAKE, да, пробудження. А це громадська організація, яка заснована у Сан-Франциско, США, двома чудовими жінками, Хезер і Тріш. От, і вони, якби, концепція основна – це те, що жінки із різноманітних успішних компаній в сфері IT, в сфері технологій діляться з іншими жінками або з представниками жіночих громадських організацій, це можуть бути чоловіки, якщо це, да, вони, наприклад, працюють із цільовою аудиторією жінками, технічними знаннями, а про різноманітні новинки, те, що стосується роботи онлайн, залучення ресурсів, просування громадської організації, донесення інформації до журналістів або там широкої аудиторії. З використанням і соціальних мереж, звичайно, в тому числі. Звичайно, да, з використанням новітніх технологій. Тому, власне кажучи, от програма, яку реалізовується асоціація, називається Tech to Empower. Технології, щоб посилювати спроможність громадських організацій, які працюють з жінками. З жінками, з дітьми. Як проходила взагалі ця сесія десятиденна? Тож це були секції, це були лекції, це були практики якісь. Що вразило під час проходження? Да. Насправді було дуже цікаво, тому що я в свого часу познайомилася з цією організацією, коли вони приїжджали в Київ і робили подібний семінар для українців. Але він був трошки коротше, буквально 4 дні. Да? А в Камбоджі ця поїздка складалася, скажімо так, з двох елементів. Все ж таки, що мені було приємно. Це було і туристичне. Безумовно. Скажімо так, да, частина ми відвідували Анкор-Ват, ми відвідували різноманітні туристичні місця, частина з яких в Камбоджі має досить сумний характер, наприклад, як Поля Смерті, де червоні кхмери знищували просто цивільне, це не тільки цивільне населення, але це теж пам'ять, це історія, да, і я рада, що у нас була можливість не тільки провести семінар і поділитися своїми знаннями, але й пізнати культуру цієї країни. А ми бували в двох містах, ми були в Сіам-Ріп, а це місто, власне, яке знаходиться біля Анкор-Вату, біля комплексу старовинних дуже таких храмів. І ми були в столиці, в місті Пномпень, де, власне кажучи, було якраз дводенний тренінг для лідерів громадських організацій, де представниці США, наприклад, такі компанії Google і Oracle, да, а також я з України і ще була одна дівчина з Індії, ми якраз читали свої навчальні блоки. Я, наприклад, розповідала про такий інструмент, як Animoto. Це інструмент, який допомагає робити із фото відео, тобто робити відеоролик на основі фото. Наприклад, якщо громадська організація провела якусь цікаву акцію, у них немає відео, бо у них немає такого гарного партнера, як канал Кіровоград, да, наприклад. Не всім так щастить. Да, не всім так щастить, як Кіровоградському прес-клубу, але у них є фото, наприклад, і вони можуть його дуже легко перетворити на відеоролик. Слайд-шоу таке, да? Да, фактично. Але це відеофайл, який можна презентувати на телебаченні, онлайн. В соціальних мережах, не дуже тяжкий в контексті там своєї ваги і таке інше. Віка, я правильно розумію, по суті, всю Україну презентувала представниця Кіровоградщини Вікторія Талашкевич? В мене не було такого, презентаційної розповіді про Україну, але що мене досить вразило, от, наприклад, ми були в гуртожитку, як називається Harpswell. Це щось на зразок того, що у нас є ліцей Короткова, коли він збирає обдаровану молодь з районів, да? І діти вчаться, проживають в гуртожитку. Там це суто виключно дівочий гуртожиток. Вони вчаться в різних університетах, але в цьому гуртожитку проживають, вчать англійську мову, наприклад,
спілкуються з цікавими людьми. До мене підійшла одна дівчинка, яка вивчає, до речі, вона буде бухгалтером, але оскільки у них кожного тижня, я пам'ятаю, то у нас була політінформація. Uh-huh. От у них є такого плану заняття. Вона каже, як там в Україні, яка ситуація, що у вас? Вона відслідковує. Я кажу, ви в курсі? Вона, да, ми знаємо, що у вас там з Росії, розкажіть. І дуже багато людей мене про це питало. І якими джерелами вони користуються? Інтернет, звичайно. Про російського характеру, чи все ж таки вони моніторять українські ЗМІ? Ну, вибачте, але моніторити українські ЗМІ фактично неможливо. Я маю на увазі, у нас немає каналу телевізійного. От, наприклад, у нас в готелі, я дивилася CNN, BBC, є російські телеканали, а українського телеканалу нема. Тому все, що вони знають, це фактично міжнародні, наприклад, CNN або BBC. Uh-huh. От, які досить часто, я протягом кількох днів дивилася CNN, то було кілька разів сюжети про Україну, про ситуацію в Україні. Вони досить об'єктивні, як на мене, виважені. От людям хочеться знати, а що робить міжнародна спільнота, да, в цьому плані, щоб вирішити цей конфлікт, чи просувається ситуація і так далі. Uh-huh. Тобто їм це було цікаво. Цікава штука, насправді. Логічним є питання щодо того, чому саме в Камбоджі проходив цей семінар, оскільки, мені здається, це досить дороговартісна мандрівка була, якщо тим більше представити всю географію, так, всіх учасників. Ну, дивіться, стосовно дороговартісності і так далі, всі учасниці проєкту, які виступали як технічні тренери з технічних питань, робили внесок на поїздку. Вони або це були їхні власні кошти, або це були кошти, які були зібрані через соціальні мережі, краудфандинг, або це їм профінансували їхня компанія, тобто фактично Wake не витрачав якісь грантові кошти на цю поїздку. Це раз. По-друге, чому Камбоджа? Так само, чому Україна? Да, Україна стала першим семінаром. Тому що були надійні партнери, були люди, які зустрілися і вирішили, які чому це не да. Да, в Україні це був Український жіночий фонд, і вони познайомилися з Wake на одному з заходів міжнародних, і Наталя Карбовська запросила, каже, давайте приїжджайте сюди. По-друге, в Камбоджі, ну, мабуть, так само, як в Україні, дуже сильний громадський сектор, але їм досі не вистачає, як і нам також, певного рівня знань про технічне, скажімо так, технічні інструменти, про те, як робити відео, як просуватися онлайн Facebook, які є можливості Twitter. Наприклад, українці дуже мало представлені, так само, як і камбоджійці, в мережі LinkedIn. Це професійна мережа, яка об'єднує людей за професію. Тобто ви там не публікуєте про котиків або квіточки, ви там пишете про свій професійний ріст і кар'єру. Uh-huh. От про це говорили, і Камбоджа, власне кажучи, також знаходиться на, ну, скажімо так, не так далеко від США, як могло б здатися. Хоча, до речі, я коли летіла, я думала, що але я... Але досить далеко від нас. Да, я думала, що в мене буде найдовший переліт, але в мене був найкоротший переліт. Тобто люди, наприклад, із східного узбережжя США, з Нью-Йорку, летіли набагато довше в Камбоджу, ніж я з України. Uh-huh. Тому всім рекомендую, навіть в плані відпочинку, досить легко перелетіти з України в Камбоджу, особливо, якщо зарані брати квитки, а не так, як ми за місяць. От, і країна, ну, вражає, вона... Дороговартісний взагалі може бути відпочинок? Ні. Там є абсолютно на будь-який смак і готелі, і харчування, і все. Це варто спробувати, хоча б тому, що ви подивитесь зовсім інший світ. От, наприклад, відношення до громадського харчування. От у нас, ми звикли, що ми їмо, в принципі, дома, да? Там всі їдять на вулиці. Uh-huh. На вулиці купа кафешок, люди їдять на вулиці і так далі. Відношення до речей. Тобто, от я подорожувала з невеличким рюкзаком, і, власне кажучи, цього вистачає, тому що дуже, дуже жарка погода, і людям в Камбоджі не треба дбати про те, щоб на осінь або на зиму купувати інший одяг. Да? Тобто, це. І, ну, головне, що чому навчитися, я б навчилася, це все-таки громадському сектору, тому що через більш згуртований. Він, розумієте, як через режим червоних кхмерів, у них фактично було, по-перше, знищено, скільки, по-моєму, третина чи дві третини населення. У них зараз дуже молода країна. У них більшість населення, переважна більшість, це люди до 35 років. Угу. Уявіть собі. У нас фактично це все навпаки, да? От, і вони дуже активні, вони всі хочуть розвиватися, робити власний бізнес, вони хочуть навчатися. У нас кожна дитина, ну, мабуть, 99% має доступ до освіти. У них це, я не знаю, наверное, мабуть, раза в три. Це не те, що привілей, але країна насправді бідна, і більшість батьків не мають коштів на те, щоб купити спідничку, ковтинку, сумку, ручку і зошити, і відправити дитину в школу. Тому громадський сектор багато в чому підміняє і досить успішно функції держави, яка їх не виконує там. От тому вони у нас багато громадських організацій займаються демократією, свободою слова, це все прекрасно. А там вони, громадські організації, займаються практичною допомогою кожній конкретній зібрати родині, дитину і відправити її до школи.
жінці і так далі. Окей. Я знаю про цікавий такий формат, орієнтований, знову ж таки, на школярів, про який ти писала у Фейсбуці. Говоримо про соціальний магазин, де діти, учні шкіл загальноосвітніх можуть презентувати, продавати, власне, свої поробки, так, і отримувати свої перші гроші. Да. Ну, у них в Камбоджі взагалі соціальне підприємництво дуже розвинене. Це просто тренд, це більшість сувенірів, які я бачила, які продаються не тільки в соціальних магазинах, але й, наприклад, в аеропорту, да, в дьюті-фрі. Це сувеніри, створені членами громадських організацій, соціальних підприємств, де вони створюють сувеніри. Наприклад, в мене сумка є невелика, я купила. Коли я показую людям, кажу, о, яка гарна шкіра. Це не шкіра, це перероблена резина. Вона просто унікальна. Тобто вони дуже багато роблять із резини, яка була у використанні. Вторинне використання. Пенали, сумки, бейджі і так далі. Дуже багато роблять з паперу. Це діти, молодь. Ви в мене питали, а що ж вони роблять в школі? Це не в школі, це в позашкільний час. Тобто вони не жертвують своїм часом шкільним. Це молодь з вулиць. Дуже багато є соціальних кафе, які є тренувальними центрами для молоді з вулиць. Тобто вони беруть молодь, вони вчать їх бути офіціантами, шеф-кухарами. А є салони краси, де працює молодь з вулиць. Тобто вони практично дають молоді професію і допомагають стати кимось в житті. Ну, по суті, це такий собі вільний формат ПТНЗ. Ну, да, але люди заробляють гроші. Вони не просто вчаться, а вони заробляють гроші, вони отримують професію. При цьому це підприємство є прибутковим. От, воно може кошти, які вони збирає за сувеніри, за послуги манікюру, педикюру або кейтерингу. Наприклад, ми були в дуже великому центрі Hagar International, який є великим, успішним кейтеринговим рестораном. От, ці гроші вони пускають, знову ж таки, на допомогу, на реабілітацію, на психологічну підтримку, на практичну допомогу жінкам, які постраждали від насилля. Тож багато цікавих таких форматів, які в цілому можна було би використовувати хоча б в пілотному режимі, наприклад, і у нас в області. Так, справа тим, що в Україні дозволено соціальне підприємство для громадських організацій. Це один з небагатьох шляхів, як громадська організація може залучати ресурси. Тобто, ну, але у нас мало хто цим користується. Серед прикладів УТОС і УТОГ, наші організації сліпих і незрячих і глухих, вони мають соціальні підприємства. От, єдине, що в Камбоджі ці підприємства орієнтовані більше на сферу послуг, на сферу туристичну, на сферу сувенірну. Знову ж таки, специфіка країни, вона задала цей вектор, насправді. Окей, власне, після семінару, після цієї такої насиченої 10-денної програми, безумовно, виникли контакти, безумовно, виникли ідеї. Да. В якому сенсі маємо очікувати на якісь сплески активності? Обов'язково. Ну, справа в тім, що ми вже запланували собі і написали проект разом з Ольгою Гріднєвою, який буде називатися Кіровоград Learning Hub, тобто кіровоградський навчальний хаб для жінок, для дівчат або для представників жіночих або дитячих громадських організацій, де ми будемо ділитись тими знаннями, які є у нас, де ми будемо запрошувати експерток з України, якщо все буде виходити, із-за кордону, і будемо ділитися якраз знаннями в сфері технологій, IT, інструментів, які можна використовувати. От фактично у нас найближчий тренінг буде за проєктом «Місцеве самоврядування, жіночий портрет» 15 червня, то ми запрошуємо жінок, будь ласка. От він буде якраз на матеріалах програми «Tech to Empower». Угу. І треба, мабуть, зробити наголос на тому, що ці інструменти, які презентовані на цих тренінгах і семінарах, вони є безкоштовними. Тож ви не будете навчатися чомусь, за що вам доведеться потім ще й заплатити, розумієте, для того, щоб потім з цими інструментами працювати. Це абсолютно безкоштовні, безоплатні програми, які є у вільному доступі в інтернеті. Тож вас навчать тим речам, які є просто доступними. За які зараз ви платите гроші? За які громадські організації зараз платять гроші? Ми ні в якому разі не хочемо бути конкурентами нашим поліграфічним чи рекламним агенціям, але створити пости для свого семінару, акції, чи концерту, чи тренінгу громадська організація абсолютно може за допомогою, наприклад, того ж самого сайту Canva, де прекрасний вибір різноманітних форм, шрифтів, картинок, і потренувавшись трошки, можна там за півгодини зробити прекрасний постер і не просити про це когось і самому отримувати від того задоволення. Безумовно, це цікава історія, і вона може бути дійсно корисною для представників третього сектору. Говоримо не тільки про область, мабуть, абсолютно, говоримо ще і про країну в цілому. Да, да.
А, ну що ж, Віка, дякую тобі дуже за враження. Я сподіваюся, що твої світлини також зацікавили наших глядачів, можливо, навіть не в контексті соціального підприємництва або розвитку громадянського суспільства, а, власне, хоча б з туристичної позиції, так? І, власне, плануючи вашу відпустку, ви будете розглядати можливість помандрувати ще й до Камбоджі. Оскільки, надзвичайно, цікава, унікальна країна із своїм колоритом неповторним, якщо кошти дозволяють, чому б, власне, і ні. А це був Кіт, Кіровоградський інтернет-телебачення. Сьогодні в студії для вас працювала Олена Кваша. Інформаційний вечір на телеканалі «Кіровоград» триває. Залишайтеся з нами.